Команда підсумків вітає шановних глядачів. Ми підготували для вас огляд інформаційних подій, що відбулися на передостанньому тижні березня. Запрошуємо до перегляду. Найбільше з Дніпропетровської області. У Кабінеті міністрів України затвердили чисельність призову на строкову військову службу у квітні-червні цього року. Скільки українців загалом планують призвати, дізнаємося сюжету. Понад 14 тисяч осіб. Така кількість громадян України підлягає призову на строкову військову службу у квітні-червні 2021 року. Це рішення ухвалив Кабінет міністрів на засіданні 24 березня. Загальна кількість призовників складе 14 тисяч 246 людей. З них до Збройних сил планують призвати 6 500, до Національної гвардії – 4 тисячі 646, до Держприкордонслужби – 2 500 і до Держспецтранслужби – 600 осіб. Найбільша кількість призовників у Дніпропетровській області – 1340, найменше – у Луганській – 236. У столиці на строкову службу призивають 557 людей. Обсяг видатків на одного призовника становить 4633 гривні, з яких 4540 – для виплати грошової допомоги громадянам України, які призиваються на строкову військову службу, а 93 гривні – для підготовки та проведення призову, без урахування коштів на харчування та перевезення. Розпорядженням Кабінету міністрів також затверджена загальна сума коштів у розмірі 66 мільйонів гривень на проведення призову. Нагадаємо, так званий весняний призов на строкову службу триватиме з червня по квітень, а осінній – жовтня до кінця грудня. Ситуація досить напружена. Україна не залишає перелік держав, де фахівці фіксують найбільше випадків COVID-19. Пропонуємо вам подивитися добірку актуальної інформації з даного питання. У фокусі – новини від уряду та обставини у Дніпрі. Ще минулого тижня Кабінет міністрів України акцентував увагу очільників регіонів та міст на їхній можливості посилити карантинні обмеження в межах певної адміністративно-територіальної одиниці, не чекаючи потрапляння до червоного рівня епідемічної небезпеки. Обласна комісія СТЕП та НС затвердила переведення нашого регіону до помаранчевої зони. Дніпро дослухалось до рекомендацій і завчасно посилило деякі пандемічні правила. Зокрема, заборонено перевезення пасажирів на міських маршрутах загального користування автотранспорту, тролейбусів, трамваїв та метрополітену, без засобів індивідуального захисту та тільки у кількості місць, передбачених для сидіння. До 13 квітня для пільговиків встановлено тимчасове обмеження. Їх право на безкоштовний проїзд діє у час з 10 до 15.00. Також до вказаної дати у межах цього питання рекомендовано збільшити кількість рухомого складу транспорту у години пік на маршрутах, шлях яких проходить повз великі промислові підприємства. Крім того, фахівці рекомендували з 29 березня по 13 квітня організувати дистанційне навчання для учнів з 5 по 11 клас. Початкова школа працюватиме у звичному режимі. Загалом відвідування закладів освіти забороняється, коли більш ніж як 50% персоналу та здобувачів знань перебувають на самоізоляції. Інші обмеження залишаються на рівні тих, що встановлені в межах карантину по всій країні. Варто зазначити, у випадку, якщо наше місто та область потраплять до червоної зони епідемічної небезпеки, то доведеться дотримуватися нещодавнього нововведення Кабміну. Уряд визначив конкретний перелік місць, де обов'язково треба носити маски. Він не стосується парків і скверів. Водночас обов'язково треба носити маски у закладах охорони здоров'я та освіти, підземних переходах, зупинках громадського транспорту та інших територіях загального користування, де неможливо дотримуватися дистанції в 1 метр, йдеться у повідомленні уряду. В межах робочої поїздки на Дніпропетровщину завітала міністр у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. З якою метою, що вона розповіла у інтерв'ю, про це наступний матеріал. До Дніпра під час робочої поїздки завітала міністр у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. У Дніпропетровській облдержадміністрації вона вручила ордени родинам загиблих добровольців з Дніпропетровської та Запорізької областей за особисту мужність у захисті державного суверенітету. Серед нагороджених 11 захисників з нашого регіону – це добровольці Сергій Андрієв, Євгеній Ворошило, Едуард Зебін, Олександр Малолітній, Олександр Мартинов, Олександр Петрушов, Олексій Пінчук, Микола Козлов,
Олексій Мирошниченко, Сергій Шилов та Дмитро Саєнко. Вони, не шкодуючи життя та здоров'я, пішли захищати нашу свободу. Юлія Лапутіна подякувала батькам за те, що виховали справжніх патріотів країни, які добровольцями пішли боронити державу і віддали найдорожче – своє життя. Саме завдяки добровольцям ми надали відсіч у 2014 році, і завдяки ним продовжуємо відстоювати інтереси нашої держави, продовжуємо боронити нашу землю. Іван Малолітній отримав нагороду за сина Олександра, який загинув у серпні 2014-го. Автобус, у якому їхав син, потрапив під обстріл. Цей день їх загинуло там 9 чоловік, по-моєму, і в тому числі і мій син. Сьогоднішня награда передвищає йому те, що він загинув все-таки за Україну. Світлана Волощук отримала нагороду за чоловіка-добровольця Михайла. Ця подія водночас і сумна, і радісна для нас, нагородження, саме вручення державної нагороди. Сумна, тому що ми згадуємо ті події. Хлопці-добровольці, наші чоловіки, наші сини, татусі, брати стали на захист нашої держави. А радісна – це тому, що на державному рівні зараз наших хлопців-добровольців відмічено такою державною нагородою. Юлія Лапутіна також завітала до Дніпровського музею АТО, першого в Україні. Навіть важко стримувати емоції, тому що тут все пронизано тією війною, з якою ми безпосередньо стикнулися у 2014 році, тому що я з перших днів учасник АТО, з 13 квітня. Це дійсно експозиція про подвиг українського народу, волонтерів, добровольців, військових, громадянського суспільства. Я просто вражена. Вона також зазначила, що планує вивчати досвід Дніпропетровської ОДА по роботі із захисниками і масштабувати його на інші регіони. Мені дуже подобається формат того, що в Дніпропетровській обласній державній адміністрації відповідно працюють підрозділи, які займаються безпосередньо ветеранами. Такого немає у інших областях, і цей приклад, я думаю, також ми будемо вивчати як міністерство. Окрім цього, Юлія Лапутіна вшанувала загиблих героїв на алеї пам'яті біля облдержадміністрації, відвідала обласну лікарню імені Мечникова, поспілкувалася з родинами загиблих та зниклих безвісти військових. Також завітала до університету митної справи та фінансів, де їй розповіли про пілотний проект професійної та соціально-психологічної адаптації військовослужбовців, що звільнилися зі служби. Ми розуміємо, що університет має не лише освітню, не лише наукову функцію. Це також і функція соціальна, це також і функція культурна, це функція соціальної адаптації ветеранів, це функція перепідготовки ветеранів і надання їм цивільної спеціальності, цивільного фаху, що є дуже важливим. Перша група проєкту складається приблизно з 30 військових. Це пілотний проєкт, який взагалі вперше проводиться у Дніпропетровській області. Перше в Дніпрі. Сьогодні разом з університетом митної справи та фінансів ми підписали спільний меморандум з Міністерством у справах ветеранів України щодо співпраці у перепідготовці наших воїнів, які завершили військову службу і будуть переходити до мирного життя. Пілотний проект підготовки наших фахівців, захисників України у сфері IT-технологій. Нагадаємо, Юлія Лапутіна займає посаду міністра у справах ветеранів України з грудня 2020 року. Депутати Дніпровської міської ради Дніпровського району Дніпропетровської області 8-го скликання в п'яти зібралися на сесію. На цей раз вони впорались з порядком денним за 25 хвилин. Детально про найважливіші рішення та думки депутатів розповідаємо далі. У Дніпрі пройшла п'ята чергова сесія Дніпровської міської ради Дніпровського району Дніпропетровської області 8-го скликання. До порядку денного увійшли фінансово-бюджетні питання, нові зміни до положень бюджету участі, супровід дитини під час інклюзивного навчання та присвоєння звання «Почесний громадянин міста». Також об'єднання закладів позашкільної освіти. З останньою темою не всі фракції були згодні. Все дуже погано. І це не тільки моя думка, це думка всієї фракції «Слуга народу». Ми негативно ставимося і до реорганізації, як вони кажуть, оптимізації. Зараз можна сказати будь-які слова, але якщо ми беремо взагалі, це просто знищення. Штучно знищуємо спортивні заклади, позашкільні заклади. Ми проти цього.
У блоці «Вілкула. Українська перспектива» кажуть, питання реорганізації позашкільних закладів потрібно вирішувати дискусійно. Та через неможливість цього у зв'язку з пандемією представники «Української перспективи» ретельно вивчили концепцію, яку запропонувала міська рада. По-перше, не одна дитина не буде без позашкільної освіти. І друге питання – це педагоги. Дві важливих реперні точки, які точно остануться недоторканими. Також депутати проголосували за деякі зміни у стосунку ОСББ та ЖБК, а саме за створення управління з питань самоорганізації населення, яке працюватиме із закупівлями, казначейством, готуватиме необхідну технічну документацію для того, аби позбавити громадян клопоту з веденням торгів на Прозоро. Окрім того, міська влада знизила відсоток коштів від будинків по цій програмі з 36 до 25, а для нових ОСББ – з 25 до 20. У фракції «Українська перспектива» впевнені, що такі зміни призведуть тільки до покращення умов. Ми голосували настайно, тому що вчора на залізительному совєті все було обговорено і всі спірні питання були узгоджені. Ухвалено рішення з приводу нової соціальної послуги у Дніпрі. У місті з'явиться супровід юнаків та дівчат під час інклюзивного навчання. Так звані асистенти допомагатимуть дітям у пересуванні, самообслуговуванні, комунікації з вчителями та однолітками, у харчуванні, орієнтації у просторі. Вони перебуватимуть як у школі, так і під час різних екскурсій або навчальних поїздок. Такою людиною може стати соціальний працівник, один з батьків або законний представник, але тільки після спеціальної підготовки. Зміни торкнулися і конкурсу громадських проєктів бюджет участі. Тепер авторами пропозиції зможуть стати навіть 14-річні. Голосувати можна буде також саме з цієї вікової позначки. Це дозволить до бюджету участі залучити більше молоді. Кількість типів проєктів зросла до 5. Також підвищено їхні граничні суми – з 200 до 500 тисяч гривень для малих проєктів та з 1 до 1,5 мільйонів для великих. Крім усього зазначеного, депутати проголосували за присвоєння звання почесний громадянин міста Віктору Пінчуку. Бізнесмен та філантроп став 47-ю людиною, яка поповнила цей перелік. Зазначимо, наступна сесія Дніпровської міської ради запланована на 21 квітня. Забезпечити цілковиту безпеку усюди, особливо у місцях перебування дітей. Таку мету окреслив міський голова Кривого Рогу Костянтин Павлов у межах програми «Безпечне місто». Її реалізації та майбутнім планам присвячено окремий сюжет. Міський голова Кривого Рогу Костянтин Павлов провів робочу нараду з керівниками управлінь та департаментів щодо перспективних напрямків діяльності міського ситуаційного центру. Він доручив підготувати повний аналіз наявних та працюючих відеокамер по кожному підпорядкованому їм закладу з перспективою підключення до міської системи відеоспостереження. Особлива увага на створення безпечних умов у закладах освіти. Ситуаційний центр в Кривому Розі був створений в межах програми «Безпечне місто». Це єдина система відеоспостереження. На сьогодні вона налічує 136 камер. Будь-яке правопорушення фіксується. Завдання, поставлене міським головою, долучити до системи усі десятки, школи, позашкільні заклади, палаци культури. Питання безпеки дітей стоїть на самому першому рівні, тому я прошу вас проаналізувати з залученням фахівців райвиконкову, проаналізувати місця найбільшого скопичення дітей щодо проведення часу відпочинку після навчального часу, а також під час вихідних днів. Також міський голова дав доручення проаналізувати місця, де діти збираються в позаурочний час. Це об'єкти культури, спортивні школи, парки та сквери. Всі ці локації повинні бути охоплені відеонаглядом. Забезпечення відповідним обладнанням шкіл – завдання не одного дня. Розв'язати ці задачі можна, зокрема, і через громадський бюджет. Як свідчить аналіз, навіть бізнес-об'єкти поки що не користуються такими сучасними перевагами гарантування безпеки. Всього 3 підприємницькі об'єкти підключені до ситуаційного центру. Доручення мера керівникам департаментів та управлінь підготувати повний аналіз наявних систем відеоспостереження. Ця робота має бути системною, вона може бути поетапною. Визначте, будь ласка, найбільш велику кількість торгівельних мереж і насамперед відпрацюйте, будь ласка, ці торгівельні мережі, тому що підключення одної мережі нам дозволить вже покрити певну частину міста від півдня до півночі.
Цьогоріч коштом міського бюджету в Кривому Розі планують закупити 40 відеокамер. Тим часом правоохоронці відзначають, наявність відеоспостереження – неоціненний внесок в розслідування злочинів. Майже півсотні камер, що в розпорядженні поліції, нині діють в різних районах міста. Їхня ефективність – 100%. По в'їздам-виїздам автомобілів, які розшукуються як і після вчинення кримінальних злочинів, так і після скоєння ДТП, адміністративних правопорушень, цих прикладів безліч. Кожен день і не один можна назвати. Найближчі плани – монтаж та облаштування серверного обладнання. Паралельно – встановлення додаткових камер відеоспостереження на основних перехрестях міста. Продовжиться робота із інтеграції об'єктів, які мають систему відеоспостереження до єдиної міської системи. Пишаємося. Дніпрянин Богдан Нікішин разом із командою українських шпажистів на змаганнях Кубку світу здобув право на участь в Олімпійських іграх 2021 року, які пройдуть у японському Токіо. На турнірі наші спортсмени зупинилися лише в одному уколі від перемоги. Дивимося, як це було. Є чергова олімпійська ліцензія для Дніпропетровщини і України. Наші шпажисти Богдан Нікішин, Роман Свічкар, Ігор Рейзлін та Анатолій Герей завершили командні змагання на Кубку світу 2021 року у Казані і мали шанс здобути командне золото. Але у драматичному фіналі поступилися команді Італії. На чвертьфінальній стадії українці перемогли Японію з рахунком 29-25. У півфіналі наша збірна подолала команду Китаю 39-36. У фінальній командній зустрічі після передостаннього поєдинку Дніпровця Богдана Нікішина українці вели у рахунку. Але 7 уколів переваги перед останнім боєм виявилося замало, і Анатолій Герей не втримався під натиском італійця Марко Фікері. У підсумку поразка 43-44 привела до завоювання комплекту срібних нагород. Але олімпійську ліцензію українська команда забезпечила собі ще у чвертьфіналі, коли перемогла команду Японії. Тож команда українських шпажистів, серед яких є і представник Дніпра Богдан Нікішин, виступить на Олімпійських іграх у Токіо. Щороку 27 березня весь світ відзначає День театру. Це свято символізує серйозне надбання культури, а також є способом вшанування великої команди професіоналів, яка готує для глядачів неймовірні вистави. До цієї дати наша Олена Хорошилова підготувала для вас коментар з цікавим спікером. Його пряма мова. Для професіоналів, для тих, хто працює в театрах, це дійсно велике свято, тому що кожен рік це збираються, приїжджають наші колеги з Кривого Рогу, Запоріжжя, Павлоград, Кам'янське, у Дніпро, і кожен рік відзначається це свято із участю і обласної влади, і міської влади, і, як кажуть, завжди є подарунки і привітання, і тобто я не можу сказати, що цього немає. Воно традиційно святкується, в принципі, як багато років вже тому. Театру, в принципі, десь вже 3000 років. Там ніхто не може точно сказати, коли він почався, звідки. В театр приходить молодь. І проблема розвитку театру – це, знаєте як, проблема молоді, тому що вона прийде, у неї є нове бачення, вона буде по-новому відноситись до якихось речей, вона буде переосмислювати, вона буде робити, тому знаєте, дай Бог, щоб молодь приходила в театри, і далі театр буде розвиватися. Пандемія коронавірусу – постійна гостя новинних стрічок сайтів та і сюжетів на телеканалах. Попри це, ми вирішили вас трохи відволікти для того, аби ви подумали про прекрасне. Наші журналісти вийшли на вулиці Дніпра та дізналися у людей, про що вони мріють у такий складний час. Больше гулять, я думаю, пешком, читать. Больше ходила пешком, ну, потому что невозможно сидеть дома с утра до вечера. Если еще и работа дома, и тренировки дома, то нужно, ну, прогулки, скорее всего, больше. Сейчас очень много домашних хобби, как рисовать, вышивать. Я сейчас вышивкой занялась, потому что очень, ну, много дома сижу. Вот. Ну и, естественно, дети, обучение детей. Тоже какое-то внесение позитива в их воспитание. В ближайшее время закончить ремонт. У меня мечта и путешествовать. В Египет хочу и вообще в Испанию хочу. Ну и может еще куда-нибудь. Мечты. Мечты свое жилье. Сделать ремонт.
родить ребенка и жить счастливо. А вообще, если будет карантин, наверное, уделить время себе, семье, да. Посмотреть какие-то обучающие ролики, саморазвитием заняться. Выиграть миллион. Какие мечты? Заработать побольше денег для себя, открыть свой бизнес. Ну, я сейчас, собственно, занимаюсь своим хобби, то есть я поменял полностью род деятельности. Вот, раньше я работал на работе, а сейчас я занимаюсь более творческими видами деятельности, скажем так. Хочемо нагадати про переведення стрілок годинників на годину вперед для переходу на літній час. Це відбудеться в ніч з суботи 27 березня на неділю 28 березня. Для нового блогу права наші фахівці обрали дуже важливу фінансову тему, яка може торкнутися кожного. Що робити у випадку, коли оформлено кредит без вашої згоди? Дивимося разом та беремо до уваги. Адже проінформований – значить озброєний. До зустрічі! Бережіть власне здоров'я та здоров'я близьких! Оформили кредит без вашої згоди? Що робити? Якщо вам почали телефонувати колектори, банк або мікрофінансова установа з вимогою про повернення кредиту, який ви не оформлювали, не варто впадати в паніку. Потрібно лише дотримуватися певного порядку дій. По-перше, необхідно максимально з'ясувати всю інформацію, яка стосується кредиту. Коли був оформлений кредит, хто є кредитором, яка загальна сума кредиту та яка сума заборгованості. По можливості необхідно ознайомитися з документами та отримати їхні копії, які є у банку чи фінансовій установі по даному кредиту. По-друге, потрібно надіслати кредитору повідомлення, в якому слід пояснити ситуацію, що ви не оформлювали кредит та жодних коштів не отримували, а скоріше за все стали жертвою зловмисників. Також потрібно обов'язково вимагати копію документів, що підтверджують перерахування або видачу коштів. По-третє, якщо кредитор ігнорує ваші повідомлення, необхідно звернутися до поліції з заявою про те, що на вас було оформлено чуже грошове зобов'язання. Поліція повинна прийняти вашу заяву, відкрити кримінальне провадження та почати досудове розслідування. Далі необхідно отримати витяг про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань та надати копію витягу кредиторові з повідомленням про те, що відкрито кримінальне провадження.